любых норм, они такой документ, остаются раньше без назывался ответа, СНИП, все обращения. Сейчас не так называется, строительные нормы и правила. Насколько... ДБН, державный будинок. Ну, да, вже ДБН він називається. Як, наскільки, з вашої точки зору, він дотримується? Чи є якісь обмеження на будівництво таких об'єктів, які дозволені фонду? Наскільки я знаю, що державно-будівельні норми взагалі забороняють будівництво заправок в населених пунктах, в частності, і в спальних районах, такої, як у нас, зокрема. Але наша місцева влада, вона, мабуть, запланувавши вже давним-давно продати цю земельну ділянку саме під заправку, вона рішеннями своїми планомірно цільове призначення земельної ділянки із земель громадської забудови підвела в три рішення міської ради, підвела до того, що тепер це земля призначена для забудови закладів торгівлі. Хоча, звісно, заправка – це не є заклад торгівлі, це є об'єкт підвищеної екологічної та техногенної небезпеки. Але розглядають це як заклад торгівлі, тому що вони торгують паливо. І зміна цих стандартів та цільового призначення, вона, згідно законодавства, відбувається лише після проведення громадських слухань. І коли ми зверталися до суду про відміну цих будівельних умов, до суду було представлено протокол проведення громадських слухань. Ми подали заяву до Національної поліції про фальсифікацію цього протоколу, тому що сьогодні ми подавали звернення, і раніше подавали звернення до президента України, там воно колективне, там підписалися всі мешканці мікрорайону, які мали змогу це зробити, тому що у нас також інваліди є, люди недієздатні, люди, які знаходяться у відрядженнях. Але ті, хто могли, ті підписалися. І ніхто про ці громадські слухання не чув. Окрім того, депутат міської ради Пучич Владислав, він на сесії міської ради заявив, що хоча він у протоколі і зазначений, він участі у цих громадських слуханнях не приймав категорично. І за його поданням сесія міської ради відмінила містобудівні умови. Але компанія UPG спромоглася у дводенний термін зупинити рішення міської ради за допомогою адміністративного суду міста Житомира ухвалою у провадженні. Вони ще не відмінені, ми також залучаємося до участі в цьому судовому процесі, тому що міська влада взагалі бездіяльна. Вони, громадян, не про свої рішення, не про провадження якісь, вони не ставлять нас навіть до відома, вони це все роблять так, щоб ми не знали. Про те, що щось відбувається у правовому полі, ми дізнаємося тільки тоді, коли у нас в районі заїжджають тітушки, привозять автобуси молодиків, які прикривають обличчя масками медичними, якісь в спортивному одязі, за характерними пошкодженнями вух, носів, кулаків, видно, що вони займаються активно бойовими видами спорту. І от коли вони приїжджають до нашого району, це, як зазвичай, десь до сотні їх приїжджає, ми зразу дізнаємося, що, значить, знову є якесь рішення суду або відмовлено в якомусь нашому позові. Дивіться, я таке питання вже задавав вашим учасникам, ще вам задам. Чи пробували звернутися до депутата вашого округу Верховної Ради? Депутат на округу Верховної Ради – це пан Кузьміних Сергій. Він був присутній ще на зустрічі із забудовником. І хоча він з партії «Слуга народу», ми проголосували, особисто я, на жаль, за нього голосував. Він ухилився від допомоги своїм виборцям. А на зустрічі, яка відбувалася з паном Петренко, який один із засновників компанії UPG. А я його та по батькові, скажіть. Петренко Володимир, по батькові не пам'ятаю. З якого він міста? Коростень. Реєстрація Коростень. Це компанії UPG. Чого АЗС? В нього, здається, 50% статутного капіталу на нього записано і 50% на його жінку. Закривають. Місцева влада чи хто кришує його? Чого така злочинність? У мене є підстави вважати, що місцева влада дуже
зацікавлена йому допомагати в усьому. Тому що нам вони не допомагають зовсім, а навпаки роблять так, щоб ми не дізналися про ті рішення, які нам потрібні. І ті рішення, які нам шкодять, тим більше, ми про них дізнаємося тільки коли прибуває тітушки, коли прибуває силова бригада на забудову і розганяє просто людей, які проводять акції протесту. І міський голова їх підтримує? Міський голова взагалі в цей час закривається в кабінеті, не реагує ні на які звернення, а на всі наші запитання, чому так, він відповідає, що земля продана за аукціону і власник має право будувати на ній, що захоче. Приватна власність на землю не дає змоги робити, що ви хочете. Ядерний могильник, або, наприклад, утилізацію відходів. І строїть тому... во дворі АЗС взрывоопасно, не розрішається. Тому ми подаємо до суду. Суд першої інстанції був суд Житомирі, суд Богунського району, де ми намагалися відмінити містобудівні умови, які дозволяють будівництво АЗС. І не вдалося. Принесли протокол громадських слухань, про які ніхто не знав взагалі, ні депутати, які були зазначені в цьому протоколі, ні мешканці мікрорайону, хоча вони повинні були приймати участь у цих громадських слуханнях. Про громадські слухання це взагалі карний злочин, фальшування наразі, громадських слухань. Про це ви звертались до поліції, прокуратури? Є ЄРДР, поліція міста Житомира, проводиться слідство. А хто фальсифікував ці слухання? Слідство вже триває півроку, немає... Но це було за участі місцевої влади? Так. Це ж неможливо. Це було за участю місцевої влади. Коли в протоколі ви дізналися, що нібито були слухання? Коли ви дізналися? На суді, коли міська влада представила цей протокол. І тобто, ми міська влада наполягали на його фальсифікації. В цьому злочині є однією з... І, на жаль, так. Суд першої інстанції в місті Житомирі та апеляційний суд у Вінниці нами були програні тільки завдяки цьому протоколу. А наразі ми звернулися вашого і до Верховного міського голову суду. Звути, від якої він партії? Сергій Сухомлін, від якої партії, не можу вам сказати. Він багато років чи перший строк? Перший строк. Закінчується вже в нього перший строк. Розуміло. Я так розумію, що він уже не має такої надії залишитися на другий. І зараз... Пашулова-банк, треба бабла побольше. Зараз в Житомирі це не єдина скандальна забудова. У нас таких випадків 4, тільки в нас так будують... Так у вас на сусідній вулиці вибухи відбуваються. У нас, будують АЗС. У людей впритул на виході з під'їзда зразу вже забор, де строїться многоэтажка на місці дитячої площадки. Люди, які годами, десятиліттями організовували гаражний кооператив, лишаються своїх гаражей і за якоїсь закорючки в документах гаражі зносять і строїться новий дом. І це сплошь і рядом. А в кінці весни цього року у нас в Житомирі був страшний пожар. Заправка «Яркон», яка також почему-то построена возле жилих домов, но там дома частные. Два погибло. Погибло два человека во время... Они умерли на следующий день от обширных ожогов. И где уголовная ответственность? Для тушения этого пожара там горел газовый резервуар. Для тушения этого пожара кто были задействованы силы заправки? Всего города, и они справились только за 3 часа. А кто хозяин этой заправки? Яркон. Да-да-да. Которая горела. Да-да-да. Я, к сожалению, не... Но он же виновен в смерти двух людей. Он должен же в тюрьме сидеть. Виновен не он. Виновными как раз сделали этих людей, потому что были монтеры, которые на тот момент они обслуживали это газовое оборудование. Из-за этого якобы вывод такой, что из-за этого произошел пожар. То есть они газ туда настраивали им работу? Настраивали газовую аппаратуру, что-то сделали неправильно. А той заправки? Сколько до ближайших жилых домов? Тоже рядом? Там вплотную к ней частные дома, а на расстоянии где-то метров 50, от 50 до 100 метров там шестиэтажное здание, а за ним пожарная часть